депутат народнофронтівець Ігор Лапін. Він же командир штурмової роти Айдару Зола, дав прес-конференцію для волинських ЗМІ. Під час якої, зокрема, розповів про свої квартири, парламентські торги законопроектами, а також запросив усіх бажаючих разом покришувати видобуток бурштину. Знаходитися, як то кажуть, на шпагаті, з одної сторони ігноруючи бруд, який виливається на владу чи там на мене особисто, получається, що вроді би як то і рило в пушку, а з другої сторони, якщо починаєш щось говорити, пояснювати і казати, що то неправда, ага, оправдується, значить все рівно рило в пушку. І получається, стоїш як на шпагаті. Тому не хочу не оправдуватися, не ігнорувати. Хто має якісь запитання, любі незручні, ну крім особистих, можете задавати. Щодо виділення коштів для регіону, ну з основного що? Ну хто їздить по Шопена, от, наприклад, там Палац Піонерів. От доробили Палац Піонерів, останній транш, там, по-моєму, 5 мільйонів, я не пам'ятаю вже скільки. Перед тим теж залучалися кошти, десь біля 80 мільйонів. Ну я точно програми, на які розподіляло їх місто, ну мені тут вже не було стільки суттєво, бо я знаю, що там йшло і на тепло, ці, на будинки, на ці теплоблоки сучасні і так далі. Тобто я вже там, куди місто витрачає, я вже сильно не контролюю. Для цього є міські ради, для цього є мер і так далі. Другий момент з такого, що я би сказав, ну це був успіх. На дороги додаткове фінансування буде виділятися з того, що митниця зібрала понад план 50%. І хотіли цей експеримент зробити лише для Одеси, там де в нас Михайло Саакашвілі став губернатором. От, вдалося волинським і львівським депутатам запхати в цей експеримент Волинь і Львівщину. Ну, як результат, хто їздив на Львів через Дубно, то зараз вже може їздити сюди через Горохів. Спростовую абсолютно на 100% цю інформацію. До речі, це дуже прикро. Справа в тому, що першою опублікувала це в «Голос», наскільки я знаю, це видавництво «Свобода». Ну, підписуючи за поруку по Сиротюку, я не думав, що хтось тут нанизу буде виливати мене брудом фейковими новинами. От я кажу, як є. Мені це дуже неприємно. З приводу того, що це бистренько перепостили всі свідки Ігоря Палиці, ну, і його видавництва, включаючи Волинські новини і так далі. Ну, це їхні проблеми. Я не коментую жовту пресу. Набираєте прізвище Ігор Лапін. Там, правда, просять 21 гривню, якщо я не помиляюся. І вам видає вся нерухомість, яка є в Ігоря Лапіна. Якщо хочете перевірити по сім'ї, набираєте членів моєї сім'ї і видає вся нерухомість, коли що хто придбав сім'ї Лапіни. Якщо ви не знаходите там тих двох квартир, то для жовтої преси кажу особисто. Берете барабан, берете прапор і возглавляєте шествие ідущих. Оце я кажу, як є. Саме прикро, що хлопці з передової, мої побратими, які служать і воюють, які звертаються кожен раз, то тепловізор поможе, то ночник і так далі. Ну, розумієте, да? І коли ти їм кажеш, що хлопці, ну, в мене коштів, допустимо, нема, там зараз через волонтерський центр щось подумаємо, а вони мені кажуть в телефоні, чуєш, на дві квартири хватило. Добре, що вибори закінчились саме так. Пояснюю, чому. Ну, ви уявляєте собі монополію однієї політичної сили на місці? Це дуже погано, коли немає альтернативи. Просто коли немає цього балансу. Тому я думаю, що перемога Романюка, вона є більш суттєво впливає на загальну картинку виборів у Луцьку. І баланс сил буде десь такий, знаєте, ну, ситуативно. Хтось буде голосувати ситуативно, якісь представники якихось фракцій. Хтось буде голосувати так, як член якоїсь команди. Ну, я це розумію прекрасно. От, ну я думаю, що вибори, в принципі, результативні в тому, що немає монополії а-ля УКРОП і немає монополії а-ля там влада, блок Петра Порошенка чи там і так далі. Розумієте? Коли немає такої монополії, тоді можна вважати, що буде здорова конкуренція. Зголосилися проходити конкурсну комісію, верніше, хотіли, говорили, що будуть проходити порядка біля 6, по-моєму, чоловік. Ну, я не можу помилятися, можливо. Значить, цих 6 чоловік, які подали свої заявки на громадську раду, вони там проходили, як там проходили, я цього всього не знаю, бо я в громадській раді не був присутній. Але із цих 6 чоловік в конкурсі пішло участвувати всього-навсього аж 3. В конкурсі пішли участвувати прізвище, значить, Радіон, той же самий Квартирко,
І оцей що чоловік з Суманського лісгоспу, я зараз скажу, як прізвище його, Ляхович Роман Ігорович. От три чоловіка, які взагалі пішли на конкурс. П'ятниця. Значить, я прийшов в парламент, як всі нормальні депутати, зареєструвався. Це був не це сесійний тиждень. В зв'язку з тим, що в парламенті було досить мало депутатів, ніякі закони не голосувалися. Було засідання, я був на тому засіданні, потім зачитали ці депутатські звернення. От. Якщо подивитися, зайти на сайт Верховної Ради, там всім стане зрозуміло, що я на засіданні був. Після закінчення засідання. Як нормальний народний депутат. Вже після обіду був. Звичайно. Я вирішив їхати додому. Ну, на Волинь. П'ятниця, все. Кінець робочого тижня. От. Знаючи, що є конкурс, знаючи, що до обіду всі конкурсанти писали екзамени, ну, мені ж цікаво поїхати, почути результати. Я поїхав в лісове агентство. Народний депутат в роботі конкурсної комісії не бере ніякої участі. Він не задає запитань, він не виступає там з трибуни. Я сидів як зритель в залі, як всі люди, які там сиділи. Заслухав результати екзаменів, які здавали, вони там здавали якісь екзамени до обіду. Значить, наскільки мені не зраджує пам'ять, чоловік з Сумані 19 балів, Радіон 20 балів, Квартирко 22 бали. Це вони так здали екзамен. Після цього конкурсна комісія з кожним з кандидатом проводила співбесіду. Чоловік з Сумані сказав неправду, відверто неправду, а я знав, що він не пройшов громадську раду. І причина що була така, що він нічого конкретного не запропонував. Мало того, в своїх анкетних даних він 30 помилок зробив. Потім його, ну скажімо так, забанили, сказали, що чоловіче. І йому громадська рада підтримку не висловила. Тим не менше, при співбесіді, на запитання, чи є у вас підтримка на місці, він заявляє, так є. Тому що в мене є підтримка, я проходив громадську раду. І підтримка губернатора. Йому кажуть, ну то дайте якийсь там протокол, бумагу дайте. Він каже, ну ви знаєте, я коли їхав в Київ, у мене зламалась машина, потім я на перекладних, бумаги залишилися в машині. Ну дитячий сад. Ну що, ну єдине, що почувши, що він сказав, що він пройшов громадську раду, я не стримався з місяця, що він брехує. Потім виступав пан Радіон, до нього були запитання. Які запитання коментувати, будь ласка, там є в них протокол, як там хто відповідав. Були запитання, що він говорив. Є це все, там в них велося, ну, записувалося в протоколі. Потім був той же самий, виступав і Квартирко. Ну, вони там не по черзі йшли, вони там якось вінігретом йшли, той свою перемічку. Виступав Квартирко. Ну, скажу відверто, запитання, які до нього звучали, я не хочу його хвалити. Мені, чесно кажучи, мені що Квартирко, що Іванов, що Петров, що Сідоров було тоді на той момент. Я бачив три чоловіка і бачив, хто їх відповідає. Він відповів на запитання, які йому задали профільні, з приводу реорганізації, як ви ставитеся до того, що хочуть робити загальноукраїнський цей електронний реєстр. Я результатів конкурсу я не слухав, я уїхав. Ми добре пам'ятаємо, що по квоті свободи всі держлісгоспи були призначення проведені. Ну, то есть це, значить, прокуратура вже не їхня, Укрспирт вже не їхній, залишилось останнє. От оце от залишилось. Ну і це вже вроді виходить, як не зовсім їхнє. От і все. Тобто, ну вони таким чином вирішили вилити бруду. Ну хай виливають. Ну що. Якщо я зранку проснувся, ніхто нічого поганого не сказав, значить щось я не доробив, не допрацював. Все, що крутиться, крім прізвища Лапін, крім того, що Лапін нас ліс контролює, квартири купляє, що там ще, я вже не пам'ятаю, все, землі біля Києва, ну бурштин. Давайте я все-таки поставлю крапку раз і назавжди. Якщо хтось хоче покришувати бурштин разом зі мною, діваємо форму і їдемо. Ночуємо в палатках, живемо в холоді, зараз, до речі, дуже холодно, кірзові чоботи, хлопці там тижнями не миються. Тому що, ну як миються? Ну річка є, озеро є, можна, звичайно. Якщо хтось хоче цим позайніматися, будь ласка, тільки покажіть мені хоч одну свіжу яму. Трандіти, а-ля кришує самоборона, а-ля там кришує Лапін, там бухні, гадяї і так далі. Нас трандюків дуже багато. Їдемо разом. І не треба тут мені ото розказувати, що от нема свіжих ям. Не треба розказувати. Далі, щоб кришувати цю тему, щоб получати з цього дивіденди, щоб запускати туди купачів, треба було домовитися. Беркут Львів, Національна гвардія Кривий Ріг, Національна гвардія там Полтава, підрозділи. Я вже всіх не пам'ятаю, з усієї України на ротацію після бойових дій хлопці, замість того, щоб їхати додому до жінок, їх відправляють на ротацію в ліс Манєвіч для того, щоб боротися з орками.
То якщо це називається кришування, то я дозволяю всім долучайтеся, будь ласка, тільки тоді, коли будуть орки, коли можна получити лопатою по голові. Будь ласка, долучайтеся, а сидіти трандіти. Ну, писати на стінах туалета, увы, друзья, не мудрено. Среди дерьма ви всі поети, среди поетів ви дерьмо. Що? Якщо питання немає, то дякую всім, що прийшов. Так. І я сподіваюся, що, можливо, для інших депутатів, ваших колег, це буде гарним прикладом, щоб теж до нас приходили і так само ви вже говорили. І давали відповіді на незвичні запитання. Частина 23-го виборчого округу, а саме Маневичина, живе мало не в умовах воєнного стану. Для того, щоб потрапити до лісу, доведеться отримати добро на кількох блокпостах, що їх пильнує Національна гвардія. Селяни стомилися від того, що їх постійно обшукують і перевіряють документи. А на вихідні з лісу часто чути постріли. Не сепаратисти. Старателі створили на Волині свою республіку із своїми дикими порядками. Ім'я її Клондайк. Цього разу у рубриці «Проблеми округу» – проблема, що стосується всієї України – незаконне надрокористування.